Підсумковий інформаційний випуск області «Подільська панорама» до вашої уваги. У студії працюють ведучий Віталій Постемський та перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Вітаємо вас. На початку короткий анонс. День народження гривні. Про найкрасивіші купюри світу, які практично неможливо підробити. Ціна незалежності. У Славуті попрощалися з 22-літнім воїном АТО. Секрети успіху. Хмельницькі мажоретки визнані кращими у Європі. Найгучніший мистецький фестиваль осені у розпалі. Шоста республіка вже другий день гримить серед мурів стародавньої Кам'янецької фортеці. Цьогоріч на фестивалі співатимуть більше сотні виконавців. Найголовнішою подією першого дня став виступ відомої акторки, виконавиці ролі Оші із «Гри престолів» та німфадори Тонкс із фільмів про Гаррі Поттера Наталі Тенне. Вона зі своїм музичним гуртом вперше завітала на Україну. Зараз у розпалі другий день республіки разом із десятками гостей в Кам'янці-Подільському запалює і наша Надія Куриляк. Вітання із головної фестивальної події цієї осені. Ми на республіці, яка цьогоріч значно розширила свої межі. Гостей фестивалю виконавці тішитимуть одразу з 5 сцен, одна з яких прямісінько у фортеці. Протягом 4 фестивальних днів кожен може обрати собі музику до смаку. Їжджу на цей фестиваль вже 5-й рік підряд. Емоції просто уйма. Это самый лучший фестиваль, который существует в Украине на данный момент. Даже Захид-фест отдыхает просто. Ну, что тут еще добавить? Просто круто, ребят. Просто круто. Самой атмосферой. Атмосфера. Все настолько классно, все дружелюбные. Собираются люди со всей Украины, разного контингента, возраста, то есть разношерстная публика. Но все друг другу, там, не знаю, помогают, там, все друг другу там, дружелюбны. Там. Республіка відома не лише як музичний, а й мистецький фестиваль, оскільки за 5 років роботи художники із різних країн створили більше 50 арт-об'єктів на стінах будинків, перетворивши Кам'янець на своєрідну галерею просто неба. Цю традицію продовжили і цьогоріч. Над новим малюнком працюють художники, які спеціально приїхали на республіку з Одеси. Тож у новому місті з'явиться арт-об'єкт із зображенням лучників, братів Куріатовичів, які заснували Кам'янець, та відомого національного швейцарського героя Вільгельма Теля. До такого творчого процесу долучився й український виконавець Арсен Мірзоян. Він цьогоріч теж виступає на республіці. Про інші найцікавіші події і подробиці фестивалю ми обов'язково розповімо у наших інформаційних випусках уже в понеділок. 2 вересня – день народження української гривні. Саме цього дня, 20 років тому, Національний банк офіційно ввів в обіг нову національну валюту. За свою історію гривня знецінилась у 12 разів, але при цьому вона залишається у п'ятірці найкрасивіших валют світу, і українські гроші майже неможливо підробити. Гривня, як офіційна українська валюта, майже на 150 років молодша за американський долар. Але історію має на кілька століть довшу. Її назва походить від прикраси, а як грошова одиниця, гривня вперше згадується на межі 8-9 століття. У 11 столітті вже з'являються монетні гривні, які дожили до середини кінця 13 століття. Найдовше прожили монетні гривні новгородського типу до 15-го. Століття. І з того періоду до 18 століття гривня проіснувала в якості одиниці монетної ваги під назвою гривенка. У вигляді купюр гривня використовувалася за часів УНР на початку минулого століття. У радянську епоху про неї призабули і знову згадали після здобуття незалежності. І вже у вересні 1996 року Нацбанк офіційно увів в обіг гривню, яка замінила карбованці. За 20 років вона пережила 3 обвали, найбільший після Революції Гідності. У лютому, в 2014 році, Національний банк відпустив офіційний курс гривні, далі були революційні події, військова агресія у Криму, грошова одиниця впала майже до 10 гривень за долар.
Потім було ще кілька суттєвих падінь курсу гривні. У 2015 році Національний банк України відійшов від фіксованого до плаваючого курсу гривні, який визначається міжбанківським валютним ринком. Саме це спричинило надшвидке здешевлення української валюти, яка за три тижні досягла історичного мінімуму 30 гривень за долар. За свою історію українські гроші знецінилися у 12 разів. Зараз за одну гривню навіть у тролейбусі не проїхати. Тоді за один долар давали гривню 60, пам'ятаю. Але то було давно і неправда. Мабуть, це вже не вернеться. Практично нічого, навіть буханки хліба не купиш. Вона ніколи не була дуже такою стабільною. Тільки-тільки, значить, щось там накопилося, трошки тих гривень, та й хлоп, та й вже й немає їх. Та й знову нема, та й знову нема. А зараз взагалі вже, я знаю, опять воно пішло гривня вниз, а долар вверх. Попри те, що нестабільна, українська гривня у п'ятірці найкрасивіших валют у світі. Вона має близько 20 рівнів захисту, так само, як і євро. Підробити українські гроші майже неможливо. Вікторія Паламар, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Причина смерті далекобійника із Хмельниччини і досі невідома. Нагадаю, тіло чоловіка знайшли в кабіні вантажівки у місті Раваруська. Розслідуванням займається управління Національної поліції у Львівській області. Наразі з тілом подільського далекобійника працюють судово-медичні експерти. Саме вони і мають встановити, від чого чоловік помер. До Жовківського відділення поліції 31 серпня о 14:30 надійшло повідомлення про те, що у кабіні вантажного автомобіля ДАВ на території однієї з АЗС у місті Раваруцька виявлено тіло чоловіка без ознак життя. Правоохоронці, які виїхали на місце події, встановили особу водія. Ним виявився 54-річний мешканець Хмельницької області. На тілі чоловіка видимих ознак насильницької смерті не виявлено. За фактом розпочато досудове розслідування, призначено ряд експертиз, встановлюються причини смерті чоловіка. Кам'янець-Подільською поліцією керуватиме слідчий зі столиці. 2 вересня місцеве відомство очолив 29-річний капітан поліції Борис Сушицький. Правоохоронець родом із Хмельницького, однак працював у Києві. Там очолював слідчий відділ Деснянського управління поліції. Як повідомили в Хмельницькому обласному правоохоронному відомстві, Ігор Кшемінський, який до сьогодні тимчасово виконував обов'язки начальника Кам'янець-Подільської поліції, тепер керуватиме районним відділенням. Видивитись подільську панораму – далі короткий анонс наступної частини програми. Про мистецький фестиваль, знаний на півсвіту. У Кам'янці-Подільському вирує республіка – один із наймасштабніших фестів. Про інвестиції в атомну енергетику. Корейці готові співпрацювати з Україною у проєкті добудови 2 блоків ХАЕС. Секрети успіху. Хмельницькі мажоретки визнані кращими у Європі. Третій та четвертий енергоблоки на Хмельницькій АЕС добудують за допомогою провідної корейської компанії. Її представники вже відвідали Нетішин та презентували основні проекти з постачання устаткування, потрібного для будівництва. Сформовано і керівний комітет, до якого увійшли представники обох країн, саме вони мають і займатися розробкою відповідних комерційних угод. Нагадаю, спочатку інвестувати в добудову енергоблоків мала Російська Федерація. Але минулоріч Верховна Рада розірвала міждержавну угоду у зв'язку із невиконанням російською стороною своїх зобов'язань. Хмельниччина попрощалася іще одним героєм. В останній день літа на Донеччині загинув сержант Роман Власюк зі Славути. На спостережному посту в нього влучили 4 ворожі кулі. Хлопець не дожив до свого 22-річчя кілька тижнів. Спочатку школа, згодом професійно-технічний ліцей та армія. А після того Роман Власюк вирішив продовжити службу в Збройних силах за контрактом. А далі – буремний схід. Нормальний хлопець, до своїх службових обов'язків відносився нормально, виконував все. І як фахівець, як сварщиком він був, він
ну, заміни йому не було. Ну, молодий хлопець. І ми його, ну, відповідно, там є процедура взяття на контракт, тестування, всі тести він пройшов. Він служив у нас в роті забезпечення, ніяких проблем з ним ніколи не було. Завжди він виходив на службу так, як треба, завжди виконував свої теж обов'язки, службові обов'язки, так, як треба, завжди був впереді. Бути завжди попереду та попри все приходити на допомогу – так постійно намагався чинити Роман Власюк. І в останній день свого життя він знову допомагав товаришам. Із агресором у зоні АТО він зустрічався вже не вперше, але цього разу зіткнення виявилося фатальним. 4 ворожі кулі не давали шансу на життя. Він завжди показував себе з кращих сторін, не ніс в собі ніякого негатива, був стриманим, виконував всі завдання, які ми доручалися, на відміну, а то й більше. Ну, його можна поставити у приклад всім військовослужбовцям Збройних сил. Знайомі та прості містяни. В останню путь провести Романа Власюка зібралися сотні краян. Прощалися із військовим у Славутському будинку культури. Тут слов багато не скажеш, тому що тут такий, я ж кажу, такий захід і така неприятна така ситуація, що чомусь уходять кращі і молоді. Поховали героя поблизу Славути у селі Цвітоха, там, де пройшло його дитинство і там, де спочиває його родина. Тетяна Пресикар, Максим Захарченко зі Славутського району для інформаційного випуску. Режисером, оператором, сценаристом чи актором відтепер може стати кожен. Наша телерадіокомпанія дає шанс усім охочим спробувати свої сили у кіновиробництві та відзняти власну короткометражну стрічку. Про те, як стати учасником першого обласного фестивалю мобільних фільмів, дивіться за мить. Перший фестиваль мобільних фільмів стартував у середині травня. За 4 місяці учасники надіслали багато креативних робіт. Кожна з них по-своєму оригінальна, кажуть організатори фестивалю. Тематика є і про відпочинок, і будь-яка, і соціальні якісь є ролики, що дуже цікаво. Є, звісно, дуже наболіла це тема війни. Ми не очікували, думали, що буде це переважно жителі Хмельниччини, але є і представники сусідніх областей, Тернопільської, Рівненської, є навіть роботи зі столиці. Є якісь більш професійні, є абсолютно аматорські, такі сімейні, але їх дуже цікаво дивитися, бо вони унікальні, самобутні. До участі у конкурсі приймаються стрічки будь-якої тематики. До того ж, спробувати свої сили можуть як діти, так і дорослі. Єдине обмеження – відео повинне бути не довше 3 хвилин. Щоб зняти власний фільм, не потрібно бути професійним сценаристом, режисером чи оператором. Усе, що потрібно – ідея, натхнення та будь-який пристрій для відеозйомки. Це може бути фотоапарат, планшет, екшн-камера чи звичайний мобільний телефон. Роботи прийматимуться до 1 листопада. Надіслати їх можна за адресою, вказаною на офіційному сайті «Поділля Центр» у розділі «Наш фестиваль». До визначення переможців зможе долучитися кожен. Їх обиратимуть шляхом відкритого голосування на сайті «Поділля Центр». А авторів кращих короткометражних стрічок нагородять 16 листопада під час святкування 25-річчя нашої телерадіокомпанії. А уже цієї осені на хмельничан та гостей міста чекає приємний сюрприз. Перший фестиваль подільської кухні з назвою «Проскурівські смаколики», а передуватиме йому цикл кулінарних телепрограм із подробицями Леся Шуляк. Ще на початку серпня 12 кращих ресторанів міста дали свою згоду на участь у телепроєкті «Проскурівські смаколики». Шляхом жеребкування кожен ресторатор обрав одну із подільських страв, яку доведеться приготувати кухарям його закладу. Рецепти є запатентованими та у свій час мали неабиякий успіх і світове визнання. Несправедливо забуті страви подільської кухні відроджуватиме проєкт «Проскурівські смаколики», ініціатором створення якого стала Хмельницька регіональна дирекція «Поділля Центр».
Ми робимо телефестиваль, наші глядачі дивляться, як готуються подільські страви. Може, вчаться хтось і собі вдома їх готує. Але потім найголовніше, що цей телефестиваль перетворюється на фестиваль вуличної їжі, який ми проведемо восени, і всі хмельничани, гості міста, зможуть попробувати те, що готують наші ресторатори. Ініціативу створення та проведення фестивалю активно підтримала Хмельницька міська рада. Фестиваль подільської кухні – це дуже гарна ідея, яку ми вирішили підтримати, тому що це відродження традицій, які були колись. Це відродження тих страв, які колись готували наші предки, наші бабусі, дідусі. Це можливість привабити туристів до обласного центру, до міста Хмельницького, в якому ми з вами проживаємо. І також продемонструвати те, що місто Хмельницьке розвивається не як лише базарне місто чи якесь там індустріальне місце, а також має купу цікавих закладів, де можна смачно скуштувати смаколики, смачно покуштувати якісь потрави, якісь перші страви, другі, треті. Це ми бачимо в процесі вже нашого телепроекту, який, завдячуючи вам, телерадіокомпанії, спільно з нами, міською радою, виконкомом та з рестораторами міста, ми будемо реалізовувати. Тож, уже незабаром в ефірі телеканалу «Поділля Центр» ви матимете змогу не лише переглянути кулінарне шоу «Проскурівські смаколики», але й отримати подарунки від учасників проекту. Програма транслюватиметься у четвер, суботу та неділю о 21:15. Автоперегони на злітній смузі. 3 вересня на території Хмельницького аеропорту відбудуться змагання із драгрейсингу. Участь у них візьмуть гонщики із Західної України. Паралельно відбудуться любительські змагання на картингах. Це перегони на невеликих гоночних автомобілях із відкритими колесами. Офіційне відкриття заплановане на 13-ту годину, нагадаю, на території Хмельницького аеропорту. Хмельницький футбольний клуб «Поділля» проведе черговий домашній матч. У рамках 7-го туру Чемпіонату України з футболу серед команд 2-ї ліги хмельничани зіграють із Херсонським «Кристалом». Матч відбудеться на стадіоні «Поділля» 3 вересня о 16-й годині і лише наш телеканал «Поділля Центр» транслюватиме змагання наживо. 59 медалей на 17-х. Так виступив хмельницький колектив мажореток «Альфа» на чемпіонаті та Кубку Європи із мажорет спорту. Змагання паралельно відбулися в Угорщині. Подолянки на них були єдиними представницями від України. Більше про їхні здобутки дивіться далі. Чисто піднесено та синхронно. Обирати переможців європейських змагань з мажорет спорту довелося більше, як з-поміж 2000 учасників. Виступали вони в різному складі та в різних стилях. Хмельничанки в Угорщині представили 24 композиції. Було соло, дуети, тріо, міні-формації, композиції були колективом, танцювали дівчатки. Значить, були нам змагання з паличками, з батоном, так були з помпонами і були з прапорами. Наша команда вона приймала участь в соло, дуети, тріо, приймали міні, дівчатки з батонами і з прапорами. От в цей раз і ще приймала така участь, була там, називається, традиційні мажоретки. Тобто це мала бути спеціальна форма, стилізована військова форма, за яку, до речі, теж отримали приз. Молодші з мажореток 7, старші 16. Перемогу виборювали всі гуртом. Ми три вікові категорії везли. Кадетки – це маленькі до 11 років, юніорки – 12-14 і сеньорки – це від 15 років. Самі маленькі виступали теж дуже вдало, бо перший раз вони приймали участь і одразу посіли 4-5 місце. Це дуже приємно, вони вже були дуже близько до п'єдесталу. На європейських змаганнях конкуренція висока, та це лише додавало сил хмельницьким мажореткам, кажуть у колективі. А ще наполеглива праця напередодні. Це все й посприяло гарним результатам. Тренувались дуже багато. Два рази на день, так, і вранці 4 години, потім відпочивали, обідали, і після обіду десь 4 години. Ну, дівчонки... В червні танцювали, цілий місяць працювали, липень був відпочиночок, і потім в серпні почали знову танцювати. Два рази на день тренування, але вони в нас молодці, вони в нас
розумнічки, гарні, старанні, слухняні. Ми просто їм пишаємось, дуже їх любимо. Тепер колектив «Альфа» хоче виступити на світових змаганнях. Найближчі з них відбудуться вже у середині вересня. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Троє гравців Хмельницького «Соколу» зіграють у складі національної юніорської збірної з футзалу на Кубку Львівщини 2016. Змагання стартують наступного тижня у Львові. За головний трофей Кубку боротиметься і сам «Сокіл». Перший матч хмельничани проведуть 7 вересня проти об'єднаної команди ЛТК «Інбев НПУ». Загалом в одній групі із «Соколом» гратимуть іще 3 збірних із футзалу. І на цьому ми завершуємо підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама». Дякуємо вам за увагу і бережіть себе. Житловий комплекс «Софійський портал», розташований у затишному місці на вулиці Софійській, що в Старокостянтинові, недалеко від центру міста. Це 5-поверховий будинок, перша черга якого здається вже незабаром. У будинку 1- та 2-кімнатні квартири – від 34 до 68 метрів квадратних. «Софійський портал» – це перш за все якісне житло. Будинок зведений із матеріалів кращих світових виробників. За помірну ціну ви отримуєте утеплену квартиру з оздобленням, декоративною штукатуркою та високими стелями. Опалення кожної квартири індивідуальне, з монтованим газовим котлом. Металопластикові вікна з двокамерним склопакетом. Є лічильники газу, електроенергії та холодної води. «Софійський портал» – це розвинена інфраструктура, дитячі та спортивні майданчики, магазини, парковки для авто. Продажі квартир у «Софійському порталі» вже розпочалися. Також ви можете придбати квартиру при бажанні в розстрочку.